Доброго всім дня, сподіваюся мене чути. Я завершив роботу на міністерській зустрічі НАТО в Бухаресті. І зараз лечу на міністерську зустріч ОБСЄ. От колеги, дипломати, всі чекаємо на рейс. Але перед тим, як я вам розкажу, що тут відбувалося, безумовно, хочу почати з новини з нашого посольства в Іспанії. Все, що ви читаєте в новинах, дійсно сталося. Прийшов конверт. Відповідно до процедури, комендант посольства почав його розпаковувати і відбувся вибух. Значить, негайно швидка забрала коменданта. Він уже повернувся в посольство, йому надали першу медичну допомогу і нічого не загрожує його життю. Але, безумовно, це дуже серйозна подія. Це атака на дипломатичну установу, яка захищена міжнародним правом. Тому зараз іспанська поліція проводить розслідування. Ми максимально ретельно до цього ставимося. А я доручив всім закордонним дипломатичним установам України негайно поширити заходи безпеки. Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами. І коли буде встановлено, хто здійснив цей теракт, то ми вживемо всіх заходів для того, щоб ця людина чи ці люди понесли максимально суворе покарання. Тепер щодо НАТО. Значить, три речі дуже коротко озвучу. Перше. Я сказав про те, що я подякував тут всім державам, які були одностайні в тому, що вони будуть з Україною стільки, скільки це буде потрібно. Це надзвичайно важливий сигнал. Раніше ми не мали такої одностайної підтримки саме в цьому пункті, що Україну це триває мало, це триває середньо, це триває війна довго, але вони будуть з нами стільки, скільки буде це потрібно. Я додав лише один елемент до цієї позиції, що ви маєте бути з нами не лише стільки, скільки потрібно, але й надавати нам все, що нам потрібно, настільки швидко, наскільки це потрібно. І дійсно на цій зустрічі були оголошені нові внески країн в нашу енергетичну безпеку, трансформатори, генератори, зброя, зимова форма. Я не можу це все озвучувати, але серед цих позицій є і 155-мм артилерія, і снаряди, і бронемашини. Все це вже незабаром приїде до України і посилить наші Збройні Сили. Але все має відбуватися дуже швидко, ми не можемо чекати. Безумовно, всіх цікавить тема патріотів, систем ППО. Скажу вам так, якщо раніше про це навіть ніхто не розмовляв, окрім нас, лише ми порушували це питання постійно, але розмови як такої не було, то зараз розмова відбувається. І це дуже серйозна і предметна розмова. І ми будемо працювати далі на результат. Другий пункт стосується насамперед танків, західних танків натівського зразка. Я навів дуже простий приклад про те, що з самого початку війни завжди були якісь психологічні бар'єри щодо постачання зброї. То нам артилерію не постачали, то нам МЛРСи не постачали, то ще щось не постачали. А тепер все нам постачають. Але ці рішення вони ухвалювали після того, як відбувалася якась трагедія на фронті, і в них вже не було іншого вибору, як ухвалити ці рішення. То я сказав, змініть логіку. Не чекайте, поки відбудеться щось погане. Ухваліть це рішення зараз для того, щоб запобігти поганому розвитку подій, для того, щоб навпаки діяти проактивно і звільнити ще більше територій і українських громадян. І третій елемент, про який ми говорили і на засіданні з країнами-членами НАТО, і на моїх двосторонніх зустрічах, це формула миру, яку президент Зеленський озвучив на саміті двадцятки. Формула миру складається з 10 кроків, і це реальний шлях для об'єднання всіх миролюбних країн світу, не лише західних, але й Африки, і Азії, довкола перемоги України, перемоги міжнародного права. Дуже багато хвалили ініціативу Green from Ukraine. Всі готові брати в ній активну участь. Я зараз лечу на ОБСЄ, ми продовжимо працювати, а ви тримайтеся. Ми, українці, не залишилися і не залишимось сам на сам з агресором. Ми переможемо, все буде добре.
До зустрічі.